75 років депортації німців. Звинувачені у можливих диверсіях, майже 1,5 мільйона етнічних німців СРСР були виселені в інші райони на спецпоселення в Трудармію. Лише у 60-х ці звинувачення були названі огульними і безпідставними. Толерантність щодня. Виховний процес у 47-й школі спрямований на виховання поваги до різних думок, поглядів, людей. Євроклубівці зустрілись з курсантом морської академії з Камеруну. Стоп мові ворожнечі. Часто у спілкуванні в соціальних мережах діти використовують слова неповаги. Старшокласники 6-ї гімназії вчились, як не розпалювати конфлікти і протистояти поширенню ненависті. Всі ми живемо в одному часі і просторі. Це Україна за місцевим часом. 28 серпня 1941 року за наказом партійного керівництва почалось виселення етнічних німців. В СРСР мешкало 1 400 000 осіб німецької національності. Всіх працездатних відправляли в Трудармію наприкінці війни на спецпоселення. Матір Миколи Пилиповича була репресована ще у 30-ті роки. Батька і малолітніх дітей у 44-му відправили до Сибіру у спецпоселення. Сім'я позже була відправлена в Сибірь, в район Томська. В 44-му году я интересовался этим вопросом, и в 44-му году первые немцы были завезены с Воркуты, в основном женщины с детьми и мужчины, которые уже были травмированы, изувечены в шахтах. Спецпоселение номер 77 Воркутлак. Это заполярный круг на реке Печора. Звинувачення у зраді висіло над німцями до серпня 1964-го, коли було формально знято черговим указом президії СРСР. У документі визнавалося, що огульні звинувачення в активній допомозі і посібництві фашистським загарбникам громадян німецької національності були безпідставними. Це був формальний документ. А обмеження у виборі місця проживання для етнічних німців і членів їхніх родин було знято лише 1972 року. Віктор Іванович Викессер, як син спецпоселенця, не міг вільно переміщатись. Лише 40 років тому переїхав до Херсона. Рід Векесерів майже 2 століття тому прибув до Південної України з Королівства Баварії. Віктор Іванович зміг відновити родовід з 1894 року. За радянських часів прийнято було приховувати свою національність. Отець, який у мене був німець, навіть говорив по-русски з трудом. А коли у нього здавали нерви, він взагалі переходив на німецький язик. Он меня всячески от своих родителей отстранял, оберегал. И интересный такой эпизод произошел в моей жизни. Когда исполнилось 16 лет, как правило, давали паспорта и спрашивали, чью фамилию ты хочешь носить. Но мы все, конечно, отца. Я пошел получать паспорт один. Отца в это время дома не было. Я сказал, естественно, отца, получаю фамилию его. Естественно, национальность в паспорт. Раньше ж писали паспорта. Когда он приехал через 1,5 недели из командировки, после этого я 2 дня не выходил и лежал только на животе. Поэтому незнание обычаев языка – это связано не с чьей-то ленью, а просто с бережливостью наших. Моего отца, в частности, мать у меня была русская. Дуже багато інформації містять історичні джерела про депортацію німців з Поволжя, а про виселення родин з території Херсонщини практично немає матеріалів. Хоча в Південній Україні мешкала майже половина всіх етнічних німців Радянського Союзу. Херсонський міський центр німецької культури збирає спогади, фотографії подій серпня 1941 року. І вони розповідають нам воспоминання свого дитинства, як вони пережили этот, как они в вагонах ехали, как они там на лесоповале помогали родителям. Ну, жуткие истории рассказывали, как они просили хлеб у родителей, а им не давали, потому что не было что давать, они голодали. Ну, истории просто, которые иногда просто невозможно слушать спокойно. Люди незаслуженно были наказаны. Просто из-за того, что они имели другую национальность, что они разговаривали на другом языке, они были лишены всего.
нагадують про трагічні події 75-літньої давнини картини етнічних німців зі всієї України. Цей проект впровадила організація з сусіднього Миколаєва під керівництвом Ангеліни Шарт. Виставка вже експонувалась в Берліні, посольстві Німеччини в Україні і багатьох обласних центрах. Херсонський міський центр німецької культури готує свою книгу пам'яті, де будуть зібрані спогади земляків, що мають німецьке коріння. Планується, що з інтерв'ю буде змонтований відеофільм і виготовлені стенди з фотографіями і родинними історіями. 40% етнічних німців мешкало в Україні. І те, що їх також виселяли – відомий факт. А ось історичних джерел замало. Тому міський центр займатиметься відновленням історичної справедливості, щоб ніколи більше це не повторилось. 3 роки в Херсонській школі номер 47 діє Євроклуб. Його незмінний керівник Ніна Васильівна Олійник щоразу готує цікаві виховні і пізнавальні заходи. Клуб зорієнтований на налагодження і підтримку зв'язків з Литвою. Євроклубівці відвідали Прибалтійську країну, привезли купу позитивних вражень і зав'язали знайомства. Тому на кожному засіданні поряд з українським державним – литовський прапор. Тема цього зібрання – толерантність і протидія торгівлі людьми. Навчити дітей жити так, щоб не порушувати права інших – головне завдання. Ми такий создали сьогодні круглий стіл, куди пригласили курсантів із морської академії, плюс наші діти. І хочемо обсудити ці питання, тому що не те, що в глобальному плані, а навіть в ежедневній житті, навіть на переменах ми буваємо, і наші діти не завжди толерантні, к сожалению. Основи толерантності в Європі закладені наприкінці 16 століття. Нанський едикт – релігійний документ, який мав вплив і на світське життя. Він проголосив віротерпімість до протестантів-гугенотів у Франції, надав їм права, припинив релігійні війни на деякий час. Від цього пішло саме поняття толерантності – терпимості до інших думок і поглядів. Педагогічний колектив у повсякденному житті вчить дітей саме такій позиції – всі рівні і всі мають право на власну думку. О толерантності взагалі ми дітям говоримо, с пуп'янка, як то кажуть, да, українською мовою, тому що ребенок должен это с самых ранних лет усвоить как модель поведения. Это не просто терпимость, и дети должны понимать, что это не просто терпимость. Они должны понимать, что очень хорошо, когда люди вокруг разные. И вот іменно прелість в цьому разнообразі. Марія Володимирівна працює також і в Херсонській морській академії, де навчаються курсанти з різних країн. На зустріч з євроклубівцями педагоги запросили курсанта 2-го курсу Адріана. Він приїхав з Камеруну, вивчив мову, і для нього питання толерантного ставлення – норма життя. Ми зараз живемо в цьому місті. Ми повинні розуміти, що скільки людей, стільки в ньому. Поэтому я могу вообще думать, что ты, что это что-то неправильно, но ты должна понимать, что простить, ну, для меня, например, быть толерантным – это простить вообще все, что кто-то может тебе сделать. Может, он не думает, что он тебе, ну, что-то плохого сделает, но быть толерантным, потому что мы живем вместе, потому что так надо уже. Дітей цікавило абсолютно все. Чи трапляли з Адріаном випадки дискримінації в Україні? Чи відчуває на собі нетолерантне ставлення? Просили розповісти про культуру і релігію африканської країни. Такі розмови і зустрічі сприяють розширенню світогляду дітей, які навчаються ставитись з повагою до інших – за кольором шкіри або за способом мислення. Що таке права людини? Начебто легке питання, але на нього відразу складно відповісти. Це права особистості на життя, власну думку, на рівність і свободу. Це права, які належать абсолютно всім – дітям і дорослим, бідним і багатіям, представникам всіх рас і народів. 30 природних прав перераховані в Загальній декларації прав людини Організації Об'єднаних Націй. Чому ж до сих пір вони порушуються і людство не живе в гармонії? Декларація не має сили закону, а лише рекомендована до прийняття всіма країнами світу. І вибір ми робимо щодня – поважати чи ні один одного, допомагати захищати тих, хто цього потребує, чи проявити байдужість. З природним законом, прийнятим ще у Римі і закріпленим 1946 року Організацією Об'єднаних Націй, знайомили 8-7-класників Херсонської гімназії номер 6. Они учатся всему, они учатся европейским ценностям, они узнают, что такое дни толерантности, они посещают разные тренинги, потому что им это дальше нужно в жизни. И сегодня тренинг почему такой? Потому что мы видим, с вами наблюдаем, что происходит, какая информация вокруг нас. А они очень активные пользователи соцсетей. И
то, что они получат сегодня, они понесут дальше, и это будет не один тренинг, не для одного класса. А мы планируем, что через этот тренинг пройдут и 9 классы, и все 8 классы, потому что это как раз то, что актуально. Темою для виховного заходу взяли найбільш актуальну. Всі гімназисти спілкуються через соціальні мережі і часто стикаються з тим, що у коментарях користувачі вживають мову ненависті, ненормативну лексику. Радник з питань внутрішньо переміщених осіб Мінсоцполітики в Херсонській області Віталій Захарчук виступає модератором і демонструє дітям, як спілкуватись у соцмережах, уникаючи образливих слів. Ми також будемо продовжувати говорити про права людини, про базові міжнародні права, про міжнародні стандарти і специфіка сьогоднішнього дня. Ми будемо говорити про європейську кампанію «Рух проти мови ненависті онлайн». Мова ненависті онлайн використовується не тільки до ВПО, використовується до мігрантів, до різних груп з різними різних уразових категорій і людей з обмеженими можливостями. Чому ми говоримо сьогодні зі сторони ВПО? Тому що це актуальна проблема для України, і багато дітей, не знаючи всього, використовують мову ворожнечі в своїх соціальних мережах. Як приклад, повітряна кулька. No hate, ні ненависті. Якщо кульку надути, конфлікт лише розгориться. Якщо луснути, зупиниш ворожнечу. Чи часто зустрічають підлітки у своїх групах соціальних мереж подібні прояви ненависті? Часто, я би сказала, що це зараз стало модно, мабуть. Не знаю, це якось виділяє людей. Вони думають, що цим становиться не такими, як всі. Мол, ми такі, ми не такі, ми якісь другі. Зараз це дуже часто явлення, і я навіть не знаю, що можна з цим зробити. Серйозно. Кроме як ігнорити таких людей, я не бачу ніякого способу. Як не розмухувати конфлікт, окрім як ігнорити інтернет-мовою таких користувачів? Модератор пропонує кілька варіантів – повідомити старших, відповісти адекватно, не звертати уваги. Кожна з команд пропонує свій шлях подолання мови ворожнечі. І тут немає абсолютно вірних чи невірних рішень. Головне – діти озвучать цю проблему і знатимуть, як можна поводитись в ситуації, коли з тобою говорять мовою ненависті. Діти наші вступили в такий дуже складний момент підліткового віку. І вони іноді вважають, що з допомогою язика вражди вони можуть, або якихось между собой выяснение отношений, могут повысить себе самооценку, допустим, авторитет какой-то заработать. Поэтому мы, как учителя и классные руководители, считаем, что они должны знать другие способы общения, дружбы, внимания и поддержки друг другу. Подібні тренінги проведуть для гімназистів різного віку. Це частина виховного процесу, і ці навички знадобляться дітям і підліткам у дорослому житті.